на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжуємо нашу програму «На всі 100». Я, як завжди, після музичної паузи нагадую, що працюємо ми наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512, якщо телефонуєте з мобільного. Працюємо наживо для того, щоб ви прокидалися інформативно, бадьоро і весело. Зараз з нами на прямому зв'язку телефоном буде Світлана Чебанова, наша миколаївська мисткиня. Світлано, доброго ранку. Доброго раночку. Доброго раночка. Розкажи, будь ласка, як в тебе настрій, як в тебе справи? Як я кажу завжди, і що в мене як справа, так і зліва, така трошки філологічна, філологічний такий жарт. Все, слава Богу, добре. Розкажи, будь ласка, як вплинув на тебе такий найжорсткіший етап карантину, так, етап самоізоляції, чи вплинув він на тебе, в принципі, чи відчула ти його вплив і на твоє мистецтво? Ну, справа в тому, що, як вже назвався, мисткинею, то будь нею. І справа в тому, що, ну, в мене така творчість, я малюю, і це пов'язано з тим, що я багато часу провожу в роботі і в майстерні, тому, в принципі, мені не було дуже важко. Дякувати Богу, наше місто, ця біда, ця хвороба фактично обійшла, і нас не дуже багато було хворих, і ми не стикнулися з такою прям жорсткою епідемією, просто трималися якихось правил досить легких, які було просто дотримуватися, і фактично, це просто було, був час такий, щоб ще попрацювати, ще щось таке цікаве зробити. Це нормально. Ну, в принципі, я можу сказати, що у нас в Миколаєві, до речі, більшість людей доволі відповідально поставилися до карантинних обмежень, так, ходили в масках, дотримувалися соціальної дистанції. З твоїх спостережень, як миколаївці пройшли цей етап самоізоляції? Ну, я маю надію, що ця от така вправа на дотримання, справа на дотримання соціальної дистанції, вона допоможе нам в подальшому розуміти, що не дуже гарно притискатися десь в черзі, і дійсно можна зробити крок назад і не стояти, не дихати людині в потилицю, просто в принципі в нормальному житті. І взагалі, до, це такий крок до суспільного розуміння цієї дистанції фактично, бо ну, це ж також і про те, щоб, наприклад, не волати по мобільному телефону в слухавку так, щоб тебе вся маршрутка або весь трамвайний салон, включаючи водія, чув, які в тебе там проблеми або якісь в тебе суттєві розмови з кимось по тому телефону, і всі інші стають заручниками твого власного простору. Ну, тобто це не про пандемію, але це також про розуміння оцієї дистанції, що всім має бути комфортно, і ти не один там знаходишся. Так, мені здається, багато хто переосмислив якраз оце питання власного середовища, так, яке стикається з середовищами інших людей. Так, о, ми взаємодіємо так постійно у соціумі, і потрібно жити так, аби ніхто не заважав один одному. Як то кажуть, так, моя своя. Назвемо це справою на суспільну дистанцію. Є такий вираз: моя свобода завершується там, де починається свобода іншої людини. Ну що ж, Світлана, давай поговоримо трошки про тебе, так? На своїй сторінці у Фейсбуці ти виклала пост, де йдеться про те, що одна з твоїх робіт під назвою «Обійми» долучилася до арт-проєкту «Імунітет» від Музею сучасного українського мистецтва «Корсаків». Розкажи, будь ласка, взагалі, давай спочатку, мабуть, почнемо з Музею сучасного українського мистецтва «Корсаків». Де він знаходиться і що це? Це музей у Лучку, це така продвинута клас. Власна організація, люди, які саме спеціалізуються на українському сучасному мистецтві. І це, ну, це дійсно цікавий такий проєкт. Я за ними спостерігаю. От, і на карантині ми з моїми друзями, львівськими художниками, з
Романом Хрущем та Зірочкою Савкою. Ми спілкувалися, зробили відео таких, відеоконференцію, побачилися, поговорили, хто що робить, які новини. І от вони мені підказали, що зараз в цьому музеї проходить така цікава, такий цікавий проєкт, акція саме до карантину, який називається «Імунітет». І їх така філософія в тому, що митець – це такий провізор соціальних ліків, і мистецтво, воно допомагає і має допомагати людству, людям справитися з пандемією психологічно. І тому вони так стимулювали творчість тим, що ти можеш намалювати щось під час карантину, викласти процес малювання там на відео або на фотографіях, цілий такий список умов. Вони не дуже важкі, і долучитися до цього проєкту. А вони, в свою чергу, як організатори, обіцяють, що те, що художня рада обере потім, воно потрапить восени на виставку до них. Це, ну, так, така, скажімо, почесна участь, це класна можливість потрапити до них у зали. От, і таким чином, наче вони стимулюють нас, митців, і пропагують таке психологічне здоров'я, імунітет. Ну, це класна ідея. А розкажи, будь ласка, що зображено на цій твоїй роботі, так? Тому що я особисто звик вбачати у цих сплетіннях мережеві, не знав, як це точно назвати, так? А тут ми бачимо, що якраз ці сплетіння дуже яскраво фігурує, це я розказую для тих, хто ще не бачив на твоїй сторінці у Фейсбуці, дуже яскраво фігурує такий синій колір, і ми можемо побачити яблука. Розкажи, будь ласка, що це? Ну, справа в тому, що ти от наче зараз, знаєш, як то кажуть, танцював про архітектуру. Зараз ми будемо розповідати про малювання, і насправді, коли це натюрморт або пейзаж, щось більш предметне, то, мабуть, це легше зробити, але тут це такі йдеться про модерн арт, про сучасне мистецтво. Ну, по-перше, це акварель. Все, що кольорове, зроблено акварелі, лінери, бо це графічна робота, такі тонкі лінії, все в таких патернах. І яблука там з'явилося просто за настроєм, то це про поєднання такого, ну, таких стильних і стилізованих якихось модерних штук з тими реальними такими реально намальованими реалістично яблуками. І справа в тому, що почалася ця робота з того, з таких випадкових плям. Я просто от під настрій малювала плями, а потім з них вже, так би мовити, навела такий певний порядок у хаосі. Це про це робота. Символічно, так. І друзі побачили, що це наче руки, які когось обіймаються, ці сині плями, і дійсно це в такий внесло сенс і настрій такий ніжний, приємний. Якраз мені здається, це про імунітет, про психологічне здоров'я, що нам так не можна було на тому карантині клятому обійматися, а так же ж хочеться, то хоча б отак. Світлано, якщо зайти на сайт Музею сучасного українського мистецтва Корсаків, він у Луцьку знаходиться, так? Можна побачити, що там дійсно вони переймаються сучасним українським мистецтвом, у них постійно приходять різні челенджі, там виставки і тому подібне. А як ти гадаєш, у нас в Миколаєві може відкритися щось подібне найближчим часом, і чи потрібно? Ну, потрібно в
обов'язково. Я думаю, що чим більше, тим краще, бо дійсно мистецтво це ж не тільки про те, щоб нам було красиво. Це про те, щоб змінювати свідомість, змінювати розуміння реальності, змінювати відношення до реальності. Це ж такий крок до розуміння, крок до відповідальності. І місту це потрібно, звичайно, це потрібно. Я думаю, що найближчим часом, як мінімум, одна якась така цікава штука, бо я бачу, слідкую за паном Сергієм Мельниченко, це фотограф, такий дуже цікавий, сучасний, європейського рівня, світового рівня митець, і він робить зараз цю школу дуже цікаву, міф вона, я так розумію, що вони були у вас в ефірах і ваші... Так, неодноразово, до речі. То я так думаю, я так розумію, що вони будуть відкривати щось на кшталт галереї чи якогось проєкту сучасного, і Миколаїв долучиться. Мені здається, що це буде дуже цікаво. А з приводу того, чи хотіла б ти бачити свої роботи, саме якби у нас в Миколаєві відкрилась така галерея чи музей? Ну, звичайно, бо справа в тому, що те, що я роблю, воно от якраз про це. Це вже не про народні якісь такі ремесла, це вже не про реалістичну школу, це сучасне і... В принципі, моїй творчості якраз така площадка, такий майданчик і потрібний. А розкажи, будь ласка, ще чим ти займалась під час карантину, так, тому що ми обговорили лише одну твою роботу під назвою «Обійми», якраз вона і потрапила до Музею сучасного українського мистецтва Корсаків. Мабуть, це була не одна твоя робота за цей тривалий період. Ну, ми достатньо, да, я достатньо тут плідно, я кажу «ми», бо ми тут з моєю кошечкою з Норвегії, з Нюсечкою працювали плідно разом, вона мені допомагала, то ми досить плідно попрацювали на карантині, ми закінчили велике полотно, яке називається New Day Come, новий день наступає, новий день настає, полотно акрилом, воно таке величеньке, давно лежала ця робота, але от вона якраз реалізувалася на карантині і якось так дуже на часі. Ще невеличке полотно «Найпіде дощ». Кілька от таких акварелей, як ми поговорили про них. І навіть в мене були експерименти з колажем. Я розфарбовую сама для себе розфарбовую папір і з нього нарізаю аплікації, експериментую. І як тобі цей формат? Мені дуже подобається, давно дуже подобається, і так як, в принципі, спеціалізуюся на графіці, а це не завжди робота з кольором, це більше все ж таки про такий гострий, на межі контрасту, там чорне, біле, якийсь, може, специфічний такий світогляд навіть графіка має. А от в цьому всі штуки з кольоровими такими саморозмальованими колажами, є така приємна терапевтична дія, коли ти от береш просто папір і даєш кольору такого, як хочеш, без ніякої форми, без ніякої світла. Дає таку свободу, можна сказати, так? Так, світла або тіні. Ти просто береш класний колір і там домішуєш його, або розбризкуєш його, або там якісь ще фактури шукаєш, як зробити. І от ця кольоризація власного простору, щось таке круте, містичне навіть таке в тому є, то я з великим задоволенням це
робила, і потім в тебе таке все, ми розкладали тут по майстерні, на підлозі все це розмальоване, яскраве. Ну, такий процес, він захоплює, насправді. Оце точно про здоров'я психічне. Дійсно, мені здається, такий процес можна використовувати навіть в терапевтичних цілях. Дамо точно, ось таку пораду нашим лікарям. Світлано, дуже дякую за розмову. Бажаю тобі творчої наснаги і успіхів. Сподіваємося, ми побачимо твої роботи найближчим часом у Миколаєві. На загальному, так можна сказати. Дякую вам. Ну що ж, дякую за розмову ще раз, Світлано, шановні слухачі. Ми будемо прощатися з вами, завершувати нашу програму дня. На всі 100. Дякую, Світлано, і цього ж бажаємо всім нашим слухачам. На все добре. 100% енергії ранку.